з вами зараз обговорюємо ситуацію на фронтах і зрозуміло, що ситуація дуже важка, але є певні позитивні моменти, певні успіхи, певні просвіти. І одночасно, це на мою суб'єктивну думку, але я спостерігаю дуже такі песимістичні тези, які транслюються в західних засобах масової інформації деякими лідерами західних країн. От на цьому тижні, наприклад, президент Чехії Петер Павел, він ось що заявив, що наступного року може бути якийсь початок переговорів, маючи на увазі переговори Росії та України, оскільки розвиток подій не вказує на те, що українська сторона може отримати військову перевагу. Також на цьому тижні в Білому домі заявили, що президент США Байден, якось вони так сформулювали цікаво, поки ще вірить, що Україна може повернути свої території. Ну це поки що звучить, ніби от він ще вірить, але ще 5 хвилин і він втратить цю віру. От з вашими оцінками, от це інформаційне поле, яке склалося зараз на Заході, це воно відображає справжні настрої, кулуарні настрої тих лідерів, від яких залежить допомога Україні, чи це тільки такий бутафорія, така ширма? Ні, це звісно відображає. Насправді то нашим західним партнерам хотілося б швидше закінчити цю війну, а багатьом з них ще й повернутися до business as usual з Росії. Ну це треба чесно казати, тому що це вигідно, це прекрасні гроші, це заробітки, це стабільна ситуація в економіці, це дуже добрі показники електоральні, відразу рейтинги зростають і так далі. Тобто те, що Україна воює, як би там нам це не здавалося парадоксальним, багатьох не влаштовує. Якщо б Україна здалася 24 лютого, це багатьом би сподобалося, тому що тоді був би дешевий російський газ. Взагалі, українськими життями було б легко відкупитися від цього російського диявола і потім забезпечувати собі успіх економіки. Ми згадаємо німецький підхід, коли дешеві енергоносії, в принципі, через дешеві енергоносії абсолютно українські інтереси ігнорувалися, починаючи там з 91-го року, але яскраво це було, наприклад, у квітні 2008 року, у Бухарестський саміт, коли нам просто відверто на нас наплювали. Я вже не кажу там про Будапештський меморандум. Тому ніяких ілюзій в тому, що, наприклад, європейському олігархату вигідні російські енергоносії не має бути. І єдиною перепоною між дешевими російськими енергоносіями і європейським олігархатом стоїть український солдат. Ну, це така правда життя, просто про це ніхто так відкрито не каже, але це така правда, от просто така правда. Що стосується конкретних заяв, Петер Павел насправді був колись командувачем Збройних сил Чеської Республіки, і він генерал взагалі-то. Потім він, до речі, командував європейськими силами НАТО, і тому це дуже фаховий генерал. Знову ж таки, він може говорити зараз лише про одну версію. Як правило, генерали не оперують одним варіантом розвитку подій. Я впевнений, у нього на столі як мінімум три, як у генерала, три варіанти. Наприклад, Росія перемагає, Україна перемагає, і третій варіант – переговори. Оці переговори, вони вигідні всім, окрім України, звісно. Якщо Україна погоджується на переговори, це означає, що війна закінчується, як вони думають собі, хоча для України це тільки початок буде, насправді, чергової історичної трагедії, катастрофи, але кому цікава Україна, насправді? Тому що відбувається зараз? У всіх на столі ці варіанти. Росія може перемогти нас, наприклад, раптово, там, де якось завдавши нам якийсь прорив фронту, завдавши нам військові поразки. Україна може перемогти, наприклад, ми тільки що обговорювали, лівобережжя Херсонської області, прорив фронту до Криму, далі починається зачистка Запорізької області, і далі дві операції, Кримська, Донбаська. І третій варіант – переговори. Чому всі обговорюють переговори? Тому що дійсно, якщо Україні не вдасться реалізувати ті операції, про які ми тільки що говорили, ну тобто от іде дійсно такі от патова ситуація, як зараз там розказують. Патова ситуація дійсно проходить 23-й рік, руху великого не було на фронті, так? 24-й рік великого руху немає на фронті, і тут приходить до влади Трамп. Звісно, перше, що він скаже, я припиняю допомогу, тому що ну два роки вже йде оцей тяні толкай там на фронті, вмирають росіяни, українці. Я пропоную це закінчити. Все, я припиняю допомогу Україні. Путін, Зеленський сідають за стіл переговорів. Я вважаю, що такий правильний розвиток подій. Тому для України критично важливо провести оці успішні операції на лівобережжі і в Запорізькій області. Якщо вони будуть реалізовані, Трамп приходить до офісу, то він підтримує Україну, дасть нам ще, ну я жартую завжди, він перше, що він скаже, я хочу дати Україні ядерну зброю.
Це, звісно, жарт, але він показує, Трампу не подобаються лузери. Якщо Україні вдасться зачистити Херсонську, Запорізьку області, очевидно, що війна йде до того, що Україна зараз звільнить Крим, або вже на той момент, як прийде Трамп, у нас буде операція якраз в активній фазі по звільненню Криму. Ну, Трампу нема сенсу казати, що давайте сідайте за стіл переговорів. Він всі будуть бачити, що Росія вже не має шансів якимось чином змінити ситуацію. Ну, немає вона можливості далі повернути собі, наприклад, Херсонську область чи Запорізьку область. Не маючи Запорізьку і Херсонську область, вже немає можливості обороняти Крим. А без оборони Криму, тобто втративши Крим, немає сенсу вже обороняти Донбас. Тобто логіка дуже, дуже така жорстка насправді. І от зараз є дійсно критичний момент. І те, що зараз озвучує і Петр Павел, як президент Чехії, як генерал насправді, це один з варіантів подій. Ніхто не знає майбутнього, але всі проговорюють, які можуть бути варіанти цього майбутнього. І все це залежить, звісно, від України зараз. Тому що Україна, ще раз підкреслю, 24 лютого, якщо б ми відразу здалися, це всім би сподобалося. І Китаю, і Європейському Союзу. Сполученим Штатам не дуже сподобалося, але ну що робити? Вони також якось би викрутилися в цій ситуації. Але зараз абсолютно інша ситуація, ніж була 24 лютого. Україна – це дійсно є суб'єкт цієї ситуації. Ніхто не може нас примусити сісти за стіл переговорів. Поки що, звісно. Якщо ми не досягнемо успіхів на полі бою, Трамп може це зробити, якщо він скаже, що я припиняю допомогу. Не тільки військову. Давайте не забувати, що у нас бюджет тримається за рахунок Європейського Союзу і Сполучених Штатів, які нам закривають ну просто величезні там прогалини, які ну під час війни вони зрозумілі, тому що ми витрачаємо весь наш бюджет на оборону. Тому ситуація, яка вирує в інформаційному просторі, вона реально відображає те, що існує в політикумі і те, що існує на полі бою. Так, дійсно, зараз оце напруження, воно надвисоке напруження, але воно не виходить, не видно його на карті, що от пішов там рух, пішов тут рух, все такому дійсно зараз позиційна така війна, але ми ж ну, тільки що ми проговорили, де можуть бути прориви. І ймовірність цих проривів насправді висока. Тому казати, що, наприклад, в 24-му році все закінчиться переговорами, я, наприклад, не можу так спрогнозувати. Тобто це один з варіантів, який може бути, ймовірність його підвищитися, якщо Україні реально не вдасться прорвати фронт. От тоді дійсно, ну, ми ж не можемо вічно отак от стояти і штовхатися в ці стіни, так само, як і росіяни. Тут дійсно і європейці, і американці скажуть все, давайте тоді закінчувати. Оце от реальний стан на полі бою, він відображає реальне співвідношення зараз сил між Україною і Росією. Не менше і не більше. Тобто от така от ситуація. Ну, Росія ж війну і починала для того, щоб показати свою зверхність над Україною. Але це не вийшло. Але от по території вони володіють певними окупованими територіями зараз. Єдине, що можна зробити, їх деокупувати. Якщо ми не зможемо їх докупувати, звісно, нам буде запропоновано, тоді давайте заморожувати. Ну, немає іншого виходу.